на автовокзалі. Тут є на що подивитися і що показати. Розпочнемо з кав'ярень та закладів швидкого харчування. Видишь, вот 16-й год, срок реализации 6-8 месяцев. Если 16-й год, явно, что просрочка. Видишь, вот 14.01 конечный срок реализации. 14 января просрочка. 10 января просрочка. У цих сиропах термін придатності збільшився 2 роки тому. Корисним і неправильним. Ні, це вже все опасно, це пищевий передок. Це для здоров'я. Я пропоную спросити. Продавець кави каже, що нічого не знає і питання не до нього. Ну, а ви ж наливаєте каву з простроченими продукціями? Я кофе наливаю не з простроченою продукцією, кофе я роблю свіжообжареного кофе. Ну, якщо я замовляю сироп, а він у вас вже небезпечний для здоров'я. Опять же, молоко храниться без холодильника, це недопустимо. Это все ведет к тому, что вот часто бывают такие случаи, покупатель жалуется, говорит, тут я купил кофе, а я отравился. Вот вы не, то есть те, кто попадали на таком, не удивляйтесь, потому что от кофе реально можно отравиться в два счета. Мы видим, что там под витриной грязь сплошная. Это говорит о том, что там антисанитарные условия, никакого кофе там делать априори нельзя. Отмыть это все для начала, надо всю просрочку выкинуть и почистить это кофеаппарат. Кофеаппарат также необходимо чистить. А тут явно грязи больше, чем продуктов питания. У вас проблема, у вас стекло, я смотрю, треснуло. С вашей стороны, да? Да. Давайте без съема. А, это, а что, у вас холодильник есть? Вот, или это... Стекло, потому что стекло недопустимо, оно треснуло, если прикасаться с продуктами питания. Второй момент, пищевые продукты необходимо хранить в холодильнике. То есть эти харчевые продукты, они так стоят и в летку, и в зимку, в одни и те же мисці, то есть это неправильно. Это солнечная сторона. Просто вот когда покупаете кофе, вода имеет большое значение, от этого зависит вкус кофе. Мы замовляем у вас каву. Как вы будете ее готовить? Приготовьте каву нам, будь ласка. Води проточної немає, її зберігають в бутилях. Ночі тут теж не миють. Може тут похарчуватися туристам, які приїхали в місто Миколаїв. Доброго дня. Котлети для бургерів свіжі. Це садочок, це так по-домашньому, але це... Як у мами на кухні. Це винос, у тебе у вас вдома десь свій цех, я так розумію. Я бачу, що воно свіже, воно ще вон конденсат. Але моркву та овочі зберігають не в холодильнику. Зараз холодно, зараз у нас тут холодильник. Ну а скільки у вас там градусів, що ж холодно? Не так і холодно. Знаете, 10, 8. У вас это моющее рядом или это что-то из пищевых продуктов? Нет, это не моющее, это ведро. А вы можете показать? Те, что находится біля морква. Це майонез. Він теж не в холодильнику и прострочений. Доброго дня. Тут теж с питною водою проблеми. Вода стояла. Ні, ну а з чого ви будете чай, каву робити? Ми замерзли, хочемо. Ну от зараз ми прийшли, хочемо всі випити. З чого наливати? От з того бутиля? Ну через апарат йдете, очищаєш? Ну з бутиля ж будете, правильно? Ну добре, дякую. І це все має бути в холодильнику, плюс основна проблема, що в супермаркетах, що в таких кафешках. Ні, ви про ці от іголочки. От ці іголочки, їх рідко хто обрабатує, а потім прокалує продукти питання. А тут всі втекли. Бачити нас не хочуть. Не бачу воду, але я думаю, якщо вони вбіжали, вода у них теж страшна. Вон, бачиш, бутилі, небольші бутиля, так. І у них кремовий торт без холодильника. Це прямий путь чоловіка в інфекційне відділення лікарні. Тобто отравлять в два счета, але ні о чому не думають. Ну, хтось купує той торт? Хтось туди покупає. Я думаю, для дітки, вони ж не просять, там, а родители, ну, просять і просять. Вони іноді не думають, от можуть тут купити, поки сидять, чекають свій автобус. А тут, бачиш, він без холодильника. Зачем так ризикувати здоров'ям потребителя? Ради наживи небольшої. Отож, недоліки привокзальних кав'ярень. Брудний посуд, немає проточної води, продукти зберігаються не в холодильнику, до того ж прострочені. В наступних сюжетах наша перевірка буде гарячою. Ми завітаємо до популярного кафе на автовокзалі та перевіримо ювелірний магазин, в якому навіть викличуть поліцію.